Знесли оселю і вимагають за це гроші. Окупанти вирішили стягнути з ветерана Кримсько-татарського національного руху Рустема Усіїнова 42 тисячі рублів за знищення його ж помешкання. Так вирішив окупаційний міський суд Судака. Як зазначають місцеві активісти, частину коштів тепер утримуватимуть з пенсії Усіїнова. Минулої середи окупанти зрівняли з землею домівку та технічні споруди чоловіка у Морському біля Судака, бо вирішили, що земля тепер належить муніципалітету. Спецтехніка прибула у супроводі ОМОНівців. На очах Рустема Усіїнова, який дочасно виписався з лікарні з пневмонією, окупанти описали майно. Ветеранові національного руху стало зле. Карета швидкої забрала його до судакської лікарні.